У держбюджеті, який представив Кабмін, не йдеться про зменшення тарифів на комунальні послуги. Про це заявив голова Конфедерації профспілок України Сергій Каплін. Він повідомив, що за новим кошторисом в уряді планують скоротити кількість отримувачів субсидій та збільшити вартість газу для промисловості. А це, зі свого боку, призведе до здорожчання товарів та послуг, наголошує політик. Окрім того, вже традиційно у бюджеті не забули і про космічні премії для керівників «Нафтогазу». У бюджеті немає жодного натяку на те, щоб прибрати ренту, яка в аномальний спосіб перекладена на горба простих українців, а не на олігархів. У цьому бюджеті немає жодного натяку на те, щоб продати ПДВ, яке теж нав'язали у вигляді додаткового податку простим українцям. У цьому бюджеті немає навіть мови про ліквідацію «Нафтогазу» і зменшення його прибутків. Там знову ж таки закладається просто аномальна заробітна плата для керівництва «Нафтогазу України» і його надприбутки.